Декілька днів вихованці Тлумацької гімназії виготовляли голубів із різними надписами та побажаннями для дітлахів Хорватії. Саме туди відправиться чергова карта миру. Дитячими руками писались ті слова, які вони хочуть, аби втілились в життя. Чи не найбільше. Мирного неба над головою, щоб сонце їм постійно світило. Я бажала своїм одноліткам мирного неба над головою, щоб було в них багато щастя, щоб вони не сумували миру. Проєкт «Діти за мир у всьому світі» дасть можливість малечі оздоровитись та відпочити у близько 35 країнах Європи, каже Василь Вишиванюк. А ще зазначає, до проєкту залучатимуть дітей всієї області, які теж матимуть можливість поїхати за кордон і своїми очима побачити справжні європейські цінності. Ми будемо планувати у цьому році, що діти з цього району поїдуть на відпочинок. Ми не будемо вибирати тільки по категоріях учасників ОТО, а будемо вибирати із знедолених сімей і вимушених переселенців, а також ми будемо брати дітей тих, хто приймали участь в олімпіадах і у різних культурних заходах. Міжнародний соціальний проєкт «Діти за мир у всьому світі» вже було успішно презентовано в 6 країнах Європейського Союзу. Генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бугайла переконаний, якщо за майбутнє нашої нації взялись вже наймолодші, то дорослі стояти осторонь цієї проблеми не повинні. Я хочу наголосити, що до дітей треба ставитись серйозно і слухатись. Якщо вони взяли за це посольство, за мир і стали маленькими послами миру і ведуть цю справу по всьому світу, ми маємо їх слухатись. Діти завжди щирі, і ми маємо виконувати те, що вони просять. Сергій Басараб каже, про такі речі не потрібно мовчати. Проблема миру стосується не тільки України, але й усього світу. Дай Боже, щоб на цю ініціативу відгукнулися не тільки європейські країни, а країни цілого світу. Тоді, можливо, спільним зусиллям якомога швидше закінчиться війна. В усіх, хто долучається до міжнародного проекту, лише одне бажання, а дитячими вустами говорить істина. Діти за мир у всьому світі! Ура! Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раї.